Je tu ďalší diel série Ukrajinský zetín. Som v kapitole čísla 1. Mama. Mama. Tut. Tu. Мені. Мне. 16. 16. 14, 15, 16. 14, 15, 16. Птах. Так. Так. Ано. 15. 15. Молоко. Млеко. 19 машин. 19 аут. Вам вже 18 років. Ти мати уж 18 років. Вам вже 18 років. 19 аут. 19 машин. Мені вже 17 років. Я уж мам 17 років. Мені вже 17 років. Одно авто. Одна машина. Три авто. Три машини. П'ять аут. П'ять машин. 15, 16, 17. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 16. 16. 17. 17. 17. 18. 18. Це будинок номер 19. Тото є дом число 19. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 15 студентів. 15 студентів. Маш уж 18 років. Мати уж, ви мати. Вам вже 18 років. Сам уж ту. Я вже тут. Перфектно.